У малій актовій залі Палацу культури шахтоуправління «Покровське» у цей святковий день зібралися ті, від роботи яких часто залежить життя та здоров'я працівників підприємств та установ країни. Першим привітав присутніх начальник головного управління Держпраці у Донецькій області Володимир Шубін. День охорони праці – це свято, що привертає увагу громадськості до того, яким чином створення і просування культури охорони праці може сприяти зниженню щорічної смертності на робочому місці. Цієї нагоди вітаю Всесвітнім днем охорони праці і хочу побажати належних умов для трудового процесу, повної безпеки і світлої атмосфери в колективі. Цьогоріч Всесвітній день охорони праці проходить у нас в країні під гаслом «Удосконалення збору та використання даних про безпеку та гігієну праці». Водночас, за офіційними даними, в Україні у середньому щороку на виробництві гинуть 400 осіб і 5 тисяч травмуються. Зокрема, більше тисячі жінок, а близько 500 працівників стають інвалідами. Є вже тенденція к тому, що травматизм уменьшається, але на сьогоднішній день він достатньо високий, якщо порівнювати з європейськими країнами. Тому я хочу сказати, що у нас ще дуже багато роботи впереді. Во-первых, нам потрібно зрозуміти нову концепцію, а донести це до промисленників, донести це до рядового робітника цього підприємства. Але якими б сучасними і модернізованими не були підприємства, це не може повністю запобігти так званому людському фактору. Тож саме від дотримання кожним працівником правил безпеки на робочому місці залежить його життя та здоров'я. І ті підприємства, де ці правила дотримуються найкраще, отримали цього дня почесні грамоти від Головного управління Держпраці у Донецькій області. Наша служба прикладає дуже громадні зусилля для того, щоб на наших предприятиях был должный уровень охраны труда. Мы создаем новые автоматизированные места, мы разрабатываем мероприятия, которые улучшают бытовые условия работников. Главным управлением Держпраці Донецкой области было отмечено наше предприятие как одно из лучших, за что огромное спасибо, нам очень приятно. Мы стараемся держать марку нашего предприятия, заботимся о людях, о их безопасности. И в наше непростое время хочется всем пожелать крепкого здоровья, безопасного труда, мира, здоровья, большого терпения. Нагородили також кращих працівників різних структур Держпраці. А прекрасним подарунком для всіх присутніх стали виступи колективів художньої самодіяльності Палацу культури Шахтоуправління «Покровське».